Євген Олександрович Коротков, як зазвичай, прямує на роботу. Навіть на заслуженому відпочинку він не поспішає розривати зв'язки з рідним підприємством «Вуглепромтранс». Так сильно він любить свою професію. Подібна відданість зустрічається нечасто. І ця невигадана історія про справжнього залізничника, який 42 роки життя присвятив улюбленій справі. Він застав вихідну точку роботи підприємства. Адже ще тоді, у 76-му, розпочав на ньому свою трудову діяльність. Я прийшов на підприємство тут Туренка, період становлення, будемо так говорити. По-моєму, в 74-му передали один участок, а в 75-му второй, от, станцію центральну. От. Все це восстанавливалось, ремонтувалось, строїлось по мірі сили можливості. Ну, шло развитие, конечно. Потому что железная дорога передала все в ужасном состоянии. Вот. Все было добито до ручки. Ну, ничего, все это восстановили, отремонтировали. Залізничників у родині Короткова не було. Батько працював слюсарем, мати змінила багато робіт. Та й сам Євген не збирався зв'язувати своє життя з залізницею. У школі він захоплювався лижним спортом. Лижний – тяжелий від спорту, тому що літом біг без лиж, зимою біг на лижах. От. А щоб якісь результати були більш-менш нормальні, надо постоянно наращивать объемы. Ну, кроме бега, естественно, еще и физическая подготовка. Первый разряд в лыжных гонках. Вот. Когда учился в школе, выполнял нормативы кандидата в мастера. Но дело в том, что просто его не могли присвоить, потому что по возрасту я не имел права бегать на те дистанции. Ну, хотя в виде экспериментов тренер иногда и нас там ставил. Вот. Посмотреть, как оно, процесс тренировки идет и прочее. Із подачі тренера з лижного спорту він поступив саме в залізничний університет. Это я хотел поступать в химико-технологический институт, вот, но так получилось, что попал в железнодорожный. А як це сталося? Доля так розпорядилася? Ну, дело в том, что после школы тренер определил нас с братом в спортивный лагерь. У него были друзья в обществе «Локомотив». Ну и когда последний день я стал создавать документы, то он время поджимал, он привез меня в железнодорожный институт. Говорит, ну иди вот на этот факультет, сдавай документы. Ну я сдал потом экзамены, поступил, ну а потом понравилось. Перші роки навчання були не дуже цікавими для юнака. А потім, коли почали вивчати спецпредмети, він по-справжньому зацікавився професією. В університеті зустрів і своє кохання. З майбутньою дружиною Вірою вони часто їздили в одній електричці. А після закінчення навчання разом поїхали за розподілом. Їх направили в Мирноград, тоді Димитров. Навіть не знав, що є такий город Димитров в Совєтському Союзі. Перше впечатлення, я думаю, не пойму, то ли я на Україні, то ли на Кавказі, терикони кругом. Вот, такой своеобразный вид, будем говорить. Тополя эти пирамидальные. У перший день роботи Євген Олександрович одразу ж взяв участь у суботнику. Так його трудова діяльність почалася з благоустрою. І надарма, адже потім він зробив чимало для підприємства. А розпочав свою кар'єру Євген Олександрович з найнижчої інженерно-технічної посади. Починав з дежурного по станції «Новатор», тому що це було у нас первая станция, входная в этот район, еще новой не было. Обязанности дежурного по станции какие? Пропуск поездов через станцию, руководить маневровой работой по подаче вагонов клиентам. Вот.
Это основные такие обязанности, ну, при этом, соответственно, обеспечивать безопасность движения поездов, маневровая работа, чтобы не навалять вагонов. Ответственная работа. Через рік його призначили диспетчером поїздів, а трохи пізніше – старшим диспетчером. Коло обов'язків молодого залізничника стрімко розширювалось, але труднощів він ніколи не боявся. Адже знав, все можна подолати, та всьому можна навчитися. В то время у нас було два диспетчера. Поїздний диспетчер і грузовий диспетчер. Вот. І старший диспетчер руководила теми і теми. А ми тоді обслуговували ще Селидовський участок. Вот. Вот. Там было много шахт, фабрик обогатительных. Вот. Краснолиманскую обслуживали шахту, шахту Родинская, шахту Димитрова. Вот. Обеспечение вагонами этих шахт старший диспетчер занимался. Вот. А вагонов в то время катастрофически не хватало, шахты работали очень хорошо. Работа там, с отделением дороги, там, есть такая, была там такая должность вагона распред, который командовал развозом порожняков на своем участке в пределах отделения. Вот. Ну, тоже следить, потому что диспетчер поездной особенно, если грузовой в основном занимался обеспечением вагонами писаниной, то поездной диспетчер руководит движением поездов на участке, может там, закрыть перегон неправильно. Вот, может организовать из столкновений, из поездов, что угодно может быть. Поэтому постоянный контроль за их работой. Будьте осторожны, со второго пути за М-23 выезжает локомотив. Тепер на підприємстві працює багато людей, для яких Євген Олександрович став добрим наставником, який просто і зрозуміло розкаже усе, що потрібно знати професіоналу. Коли це треба, він об'яснить все доступно. Якщо ви, наприклад, не зрозуміли, я прийшла працювати дежурною по станції, ну, книжки є книжки. Ну, сіла, мені обучають. Ну, а от доступно, прийдеш от к нему, він доступно, все це об'яснить, як робити. Чтоб не было браков. Просування кар'єрними сходами продовжилося. Євгена Короткова призначили на посаду начальника служби експлуатації. Йому тоді було лише 26 років, а на плечах вже велика відповідальність. Робота всіх станцій на участку. Пришлось заниматься людьми, штатом. Ну, одно дело старший диспетчер, где там 12 диспетчеров, другое время начальник службы, где у тебя 260 человек. Вот. Я же говорю, пришлось учить людей, нехватка кадров была, особенно дежурных. Со стороны никто не шел, ну, мало. Много приходилось техникумов, ну, как-то не задерживались. Через кілька років підприємство вже мало в резерві потрібних спеціалістів. Євген Олександрович наполягав на тому, що працівники були освічені та підвищували кваліфікацію. Сложності є завжди. Просто треба знаходити пути їх преодоління. Тяжело було в якому плані, що я таки був ще зовсім молодий в то время. От, работали люди вже предпенсионного возрасту в службі. И в таком солидном возрасте, ну, бывает что-то там воспитывать, ну, сами понимаете, когда мне в отцы годится, я должен морали читать. Тоже как-то, ну, поначалу, будем говорить, несколько стеснялся, но потом уже работать надо в любом случае, людей воспитывать в любом случае. Вот. Главное, людей не надо оскорблять. Він і сам, звичайно, постійно ріс професійно та поступово розширював коло своїх обов'язків.
Сумлінне відношення Євгена Олександровича до своєї справи штовхало його далі вгору кар'єрними сходами. Так він став заступником головного інженера з охорони праці та безпеки руху, потім начальником виробничої служби і заступником директора з виробництва. А як ви завойовували авторитет у своїх підлеглих? Я ніколи не стремився завоювати. Зачем його завоювати? Надо работать. Справедливо к людям относиться. По мере возможности создавать им нормальные условия труда. Отличился, поощри. Где-то что-то напортачил. Если виноват, накажи. А авторитет он сам по себе зарабатывается. За службовими обов'язками Коротков мав завжди тримати руку на пульсі підприємства. Саме тому його робочий день починався раніше, ніж у всіх, і часто закінчувався вже ближче до ночі. Обично приходив десь в 6:45, пораніше, поки директор ще не прийшов, щоб розібратися. Ну, а потім вже йти к нему з отчетом, будемо говорити, підготовленим. Я прихожу утром. Ночной диспетчер, соответственно, мне отчитывается, что хорошего было за ночь, что плохого было за ночь, сколько где, сколько вагонов, ну, короче, это там целый перечень большой вопросов. Вот. Я, соответственно, если что-то там не так, почему не так, куда звонила, какие меры принимались, ну, обычный рабочий процесс. Бывали времена и в 11 уходил вечера, и в 9, особенно когда вот шахты хорошо работали в моей молодости, с вагонами было очень плохо. Вот. Сидели, ну, работали сколько нужно, будем так говорить, не считаясь со временем. Если я домой приходил часов 6-7, так это было вообще радо. На заслуженому відпочинку він все одно намагається бути корисним підприємству. На добровільній основі Євген Олександрович консультує своїх колег, яких він не вважає колишніми, і які його також не списують з рахунків. У вуглепромтрансі Короткова завжди раді бачити, і до його думки тут завжди прислуховуються. Він залишив після себе гідну зміну. Сергій Кулик зараз обіймає посаду заступника директора з виробництва і у своїй роботі багато в чому орієнтується на досвід, який йому передав Коротков. Я со своей стороны хочу сохранить то, что Евгений Александрович наработал за все эти годы. Плюс довести работу нашего предприятия до хороших показателей, чтобы была прибыль, люди были обеспечены работой. Колеги говорять про Євгена Короткова як про людину, яка створювала в колективі чудовий мікроклімат. Він не лише пильнував за тим, щоб усе і всюди працювало, але й турбувався, аби кожен відчував себе членом дружньої трудової родини. Євгеній Олександрович – комунікабельний чоловік, дуже хороше відчуття юмору у нього, любить пошутити, любить вовремя розказати цікаві історії, анекдот, іменно в тему по роботі, в житті. Ну, у нього завжди на всі случаї є якась цікава історія. Поэтому, ну, стараюсь тоже так же, как мне сказали наши работники, когда мы передавали друг другу посты, попросили, что Евгений Александрович всегда нам с утра поднимал настроение. Поэтому, когда вы заходите, пожалуйста, давайте с вас какую-нибудь историю, чтобы жизнь мрачно не казалась, чтобы мы проводили, ну, время рабочее шло и шло, как у всех, с улыбкой, с настроением. Євген Олександрович був вчителем і для директора Миколи Вишневського. Досвід і знання, отримані від Короткова, допомагають розумно керувати підприємством та виводити його на новий рівень. І в кабінеті очільника вуглепромтранса Короткова завжди тепло і радісно зустрічають. Адже він тут не просто колега, він тут рідна людина. Евгений Александрович – это наш масштаб, это глыба. Имеет профессиональные качества, умеет анализировать. Он не смотрит под ноги, а смотрит далеко вперед. Благодаря ему был создан коллектив трудовой. Возглавлял он многие годы службу эксплуатации грузовой работы. Когда он заходил ко мне и отчитывался, я в подсознании и моя интуиция подсказывала, что все будет нормально. Робота з Коротковим
Бігом для багатьох колег стала поштовхом для професійного зросту. Одна із них – Вікторія Ніколенка. Евгений Александрович очень положительный человек, и у него необыкновенная выдержка. Работая в юридическом отделе, начальником отдела юридического, а теперь вот заместителем директора, я тоже с ним сотрудничала, можно сказать, каждый день, потому что у нас специфическое предприятие железнодорожное, и моя работа на этом предприятии очень тесно связана с производственной службой. И мы понимаем друг друга, ну, просто с полуслова. Слово з Євгенієм Олександровичем. Зараз, дивлячись на карту під'їзних шляхів, Коротков пригадує, як вона виглядала, коли він тільки прийшов сюди працювати у далекому 1976-му. Предприятие сильно змінилося, звісно, в лучшу сторону. Потому что, ну, смысл любой работы не гробить, а развивать производство, улучшать условия работы для людей. Приятно, конечно, что мой труд тоже есть какая-то, вернее сказать, доля моего труда в том, чтобы предприятие развивалось в лучшую сторону. На очах Євгена Олександровича змінювалося та розросталося підприємство. Він добре пам'ятає, як на карті з'явилася станція «Нова». Контроль за її роботою згодом став його обов'язком. Я вже в то время був начальником служби. Эту станцію построили для того, щоб ми не їздили через станцію Красноармейск, як це було до її будівництва. Тому що, коли поїзда заїжджали в станцію Красноармейск, вони там... Ну, были в лучшем случае 5 часов задержка до отправления на станцию «Новатор». Бывало и больше. Вот. И мы держали большой локомотивный парк, соответственно, несли большие затраты. После строительства станции мы от этого заезда на станцию «Красноармейск» ушли. Станция «Красноармейск» сейчас нам возит сюда передаточные поезда и забирает от нас передаточные поезда. Вот. Что, конечно... позволило намного уменьшить эксплуатационные затраты, уменьшить локомотивный парк, занятый на перевозках. Было торжественное открытие станции, фотографии у нас там по грузтрассе где-то сохранились. Когда проходил первый поезд со станции «Центральная», было много людей. Вот. Открытие станции, ну а потом началась ее эксплуатация. Багато років тому він навіть не здогадувався про те, що своє життя присвятить роботі у вуглепромтрансі. Але зараз він зовсім не шкодує, що у 17 років послухав тренера та вступив до залізничного інституту. Адже давно усвідомив, саме ця професія – його покликання. І навіть на заслуженому відпочинку йому не хочеться відпочивати. Він, звичайно, тепер може більше часу приділяти родині та улюбленому хобі – рибалці. Але серцем все одно буде з рідним підприємством, якому бажає благополуччя та процвітання. Щоб було що возити, і чим більше, тим краще. Щоб були об'єми, щоб люди отримали зарплату достойну, як нічі премії достойні. Це найголовніше.